10 травня на кількох перехрестях вулиць Мукачева встановлені кільцеві розв'язки, що працюють в тестовому режимі, які ви зараз бачите позаду мене. Як повідомляє міська влада, з метою створення контролю трафіку та безпечного пересування транспортних засобів. Водночас, за даного експерименту, світлофори не регулюють рух людей, тож спостерігається постійний пішоходопотік. Здавалося б, Мукачево – маленьке місто, але і тут люди часто змушені стояти у заторах. І щоб такої проблеми не було, міська влада вирішила встановити тестові кільцеві розв'язки. Та наскільки ж доцільною була така ідея? Розглянемо усі за та проти. Першим про своє невдоволення такими експериментами заявив, ймовірно, місцевий житель, який того ж дня почав ламати встановлені кільця. Брати до уваги думку однієї людини було б недоцільним, тому рухаємося далі. Експериментальні кільця досить широкі у діаметрі, що, ймовірно, заважає проїхати вантажівкам, маршруткам та машинам з причепом. Тож про це пишуть користувачі мережі Facebook. Нині спостерігала, як їдучий перед нами бус ніяк не міг зманеврувати біля собору, а потім просто перекрив рух усьому транспорту на розв'язці на Духновича. І бідолашний водій як не намагався викермувати хоча б вже у якийсь бік, та марно. Чимось нагадало квест «Маріо». Дуже недоречні, ледве можна роз'їхатися біля собору, ще й перехід. В центрі незручно, особливо великим автобусом Н2 та Н3. Важко їм розвернутися, місця мало. Тут постає питання, якщо експеримент виправдає сподівання і встановлять постійні кільця у такому діаметрі, то чи не робиться це з метою, щоб розмістити усередині кільця стовпи, на яких будуть розташовані рекламні щити? Що у свою чергу піде на користь підприємцям, власникам рекламних агентств, проте не буде доречним у історичній частині міста. І наступне. Зважаючи, знову ж таки, на вигляд експериментальних кілець, можемо припустити, що постійні будуть зроблені такими ж висновками. А це може стати причиною фатальних наслідків у ДТП. Нагадаємо трагічну аварію, що сталася у Мукачеві минулого року, 30 квітня, вночі на розі вулиць Миру та Стуса. Автомобіль марки «Шкода» на великій швидкості вдарився у бетонну перепону колового руху. У результаті ДТП померла молода дівчина 2000 року народження, яка сиділа на пасажирському сидінні. Чи вдалося б уникнути такої трагедії, якби кільце було низьким, можемо лише припускати. А як щодо пішоходів? Згідно з нормами та правилами, пішохідні переходи дещо змістили. Тепер так. Не дуже зручно. Чому саме? А в тому, що треба входити в великий круг. Для шофіру може бути зручно. Ну, пішоходом, у нас пішоходи тяжело переносять движення. Далі чуть-чуть для них це проблема була. Ужас, ужас. У нас дитина 7 років. Я її пускала саму, бо ми тут живемо. У школу, художня школа, англійська. Ну, я знала, що світофор спокійно перейде, а тепер як його пускати? Вулиці в день. Багато машин. Ще тим більше зробили, бо зараз розділили. Через те, що світлофори не працюють, пішоходи чи не кожну хвилину ходять через дорогу, особливо у час пік. Тому чи вдалося розрядити затори і пришвидшити рух автівок? Незручно. Вранці о 8:10 у напрямку вулиці Духновича була черга довжиною до цілодобової Алми. А також для кільця потрібно більше площі. При роботі світлофорів рух автомобілів здійснювався швидше. Від МДУ до ратуші доїхав за хвилину. Це рекорд. Супер. Від ратуші через Зелений ринок до бібліотеки за 5 хвилин теж нормально. Зі сторони Росвегова затор аномально великий був на кільці Садова Духновича. Побачимо, може наступні дні вирівняється ситуація. Варто сподіватися, що після закінчення дорожнього експерименту чиновники зможуть дати об'єктивну оцінку та аргументацію. Чи доцільно на постійній основі встановлювати кільцеві розв'язки на цих ділянках та якими саме будуть ці кільця у остаточному варіанті.